Внаслідок ворожих обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури часто в областях України зникає не лише електрика, а й зв'язок та інтернет. Допомогти перечекати критичні моменти можуть пункти незламності. І якщо генератори забезпечать тепло та електрику, то зі зв'язком ситуація дещо інша. Доступ до інтернету налагоджують, зокрема, за допомогою супутникових систем Starlink. Раніше такі станції отримала рівненська екстренка, а нещодавно 35 комплектів супутникового обладнання Starlink надав Інститут телекомунікацій з Варшави. Призначені вони для пунктів незламності. Надали їх у тимчасове безоплатне користування, повідомили у Рівненській військовій адміністрації. А як вирішують проблему доступу до інтернету у інших містах? Про ситуацію у Черкасах розкаже наш колега Олександр Іващенко, журналіст телеканалу «Віка». Через низку обстрілів критичної інфраструктури ми в Черкасах маємо проблеми з інтернетом та зв'язком. А не втрачати зв'язок нам допомагають благодійники. Вже 12 комплектів телекомунікаційного обладнання Starlink поставлено в громади Черкаського району. Додам, що для Черкащини всього закуплено 37 комплектів такого телекомунікаційного обладнання. Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи мають вони доступ до безперебійного інтернету. Результати наразі такі. 11% – так, подбав про це заздалегідь. 8% кажуть – ні, але ходжу у пункти незламності. 82% – рятує мобільний інтернет. Олександре, а як із цим у Черкасах? Ми також поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, чи мають вони доступ до безперебійного інтернету. Такі результати опитування. Так, подбала про це заздалегідь 6%. Ні, ходжу в пункти незламності. 11% і рятує мобільний інтернет 83%. Як бачимо, в Черкасах в основному рятуються за допомогою мобільного інтернету. Також для того, щоб мати зв'язок належного рівня, ходять до пунктів незламності. Дякую, що долучилися до обговорення. Як бачимо, Україні допомагають вирішувати питання доступу до інтернету і не тільки. Та разом з тим і самі українці знаходять альтернативні способи. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.